Ми поспілкувалися із жителями Старокостянтинова. Вони невдоволені, що через ремонтні роботи на мосту та об'їзній дорозі одночасно перекрили шлях з двох сторін. Через Григорівку їздять, там не пускають. Там взагалі страждають, в мене діти машиною не можна проїхати. Ти що, зараз дітям в школу ходити і в садочок так само. Це ж не робота цього все. Скільки ми не стояли, почти 2 місяці нічого не робили. То тендеру нема, то того немає. А люди то ж бідують. Від цього людям вже ж не легше. От зараз добратися, от навіть людина померла, чи як, от зараз об'їдь одою. Мені приходиться одну машину кинути там, а тут з колегою їхати на другій машині. Це і не є нормально. І це не йде питання, допустим, ми приспособилися, а є і скору, не дай Бог, пожарну визвати. Це є проблема. По старій дорозі, ту, що зараз закрили, це було 10 кілометрів. А по новій? А по новій я не знаю, я їжу зараз. Тут є село Григорівка, там на 3 кілометри далі виходить. Водій додає, необхідно об'їхати 10 кілометрів старою дорогою, яку перекрили, та через сусіднє село Григорівку – 13. Керівник бригади Микола Микитюк розповів, наразі на якому етапі роботи знаходиться міст через річку Случ. Вон плити перехідні, звідти положили. Ще треба знімати оцей асфальт весь почти, плиту заляти арміровану 30 сантиметрів там бетона. Потім буде ложитися цей асфальт наверх. І там он балки от з неділі мають дойти, останні доложимо балки. Вже він почти рік робиться, цей міст. Ну я думаю, якщо буде нормальна зима, не крепка, то він до нового року повинен здатися. Микола Микитюк додає, довжина покладеного мосту 60 метрів. Ширина він має бути 15 метрів, має бути. По 2,50 тротуар, а то 10 метрів проїжджа частина. Вартість капітального ремонту – 14 мільйонів гривень. Виконано робіт на 4 мільйони. Про це повідомила фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталія Колодій. Об'їзна міста Старокостянтинова у 2018 році була переведена в статус державної. Вона була місцевого значення, стала державною. Через те, що вона вкрай зруйнована, ця дорога, ми заздалегідь планували її ремонтувати. І ось цього року надійшли кошти, і ми розпочали її ремонтувати. І так вийшло одночасно, що і міст перекрили, і цю об'їзну дорогу. Але є об'їзд, який погоджений із місцевою владою, міською радою, якою тимчасово здійснюється об'їзд. Це, звичайно, дуже незручно. Ми перепрошуємо перед водіями. Але змушені потерпіти, так як проводиться ремонт. Наталія Колодій пояснює, ремонтні роботи тривають майже рік через відсутність проєктанта та підготовку документів. Зайняло в часі виготовлення проєктно-кошторисної документації, її затвердження, проведення експертизи цієї проєктно-кошторисної документації, тому так і затягнулося у часі. Ну і роботи не ліквідація якоїсь аварійності, а роботи капітального ремонту. Тобто ці роботи є тривалі в часі. Наталія Колодій додає, цієї п'ятниці відкриють рух об'їзною дорогою, а в листопаді – через міст. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.